Вступна кампанія 2012 року завершується. Абітурієнти, як і в попередні роки, мали право подати документи до кількох вузів. Зараз вони обирають заклад, де будуть здобувати освіту з тих, що підтвердили їх право на навчання. За перебігом вступної кампанії до вищих навчальних закладів вже третій рік стежать громадські організації. На прес-конференції договорили про результати моніторингу роботи приймальних комісій двох найбільших вищих навчальних закладів області побувала наша знімальна група. Два етапи вступної кампанії – подача заяв та вивішення списків тих, хто поступив до вищих навчальних закладів, уже завершено. Залишився найголовніший етап – зарахування. Робота приймальної комісії, функціонування електронної системи подачі документів та надання допомоги абітурієнтам за телефоном гарячої лінії. Ось далеко не повний перелік основних завдань, визначених громадською мережею «Опора». Цього року моніторинг охопив 17 областей України. У нашій області відстежували роботу приймальних комісій у Волинському національному університеті імені Лесі Українки та Луцькому національному технічному університеті. Дмитро Безвербний, координатор громадської мережі «Опора» в області, прокоментував попередні результати. Приймальна комісія нормально спланувала роботу, що не було якби таких якісь затримок з документами. Але водночас нас торкнулася проблема того, що не працювала нормально перші тижні база електронна, і через це так само мусили бути затримки і в системі конкурсу відображення даних, і комісії мусили працювати і в нічному режимі теж. Про найпопулярніші серед цьогорічних абітурієнтів спеціальності в Луцькому національному технічному університеті розповів відповідальний секретар приймальної комісії Валентин Талах. Він запевняє, що цього року абітурієнтам поступити до цього волинського вузу важче, ніж до будь-якого столичного. Конкурс в нас на державне місце і все інше вищий. Через що і, мабуть, вся теперішня додатковий термін, який зараз виділений до 15 числа, він з цим і пов'язаний. Тобто центральні вузи і інші вузи мають надмірне державне замовлення, в них державне замовлення там 200 місць і так далі. Ви знаєте, в минулому році було 14 ректорів, отримали догану за невиконання державного замовлення. У нас проблема з державними місцями, а в них їм роблять догани. Швидше всього, зараз теж є багато ректорів, які не змогли, не впорались, скажімо, з цим. Спочатку вони нагрібли забагато, а тепер не можуть його закрити. Більше 20 тисяч заяв подано до Волинського національного університету імені Лесі Українки. Серед спеціальностей найпопулярніші в абітурієнтів – правознавство, географія, туризм, готельний бізнес, філологія і журналістика. Андрій Слащук, відповідальний секретар приймальної комісії Волинського національного університету імені Лесі Українки, задоволений цьогорічною вступною кампанією. Такого ажіотажу серед пільговиків, як було років 5 тому, 4 роки, коли ми мали на деяких напрямах підготовки конкурс серед пільговиків, у Волинському національному університеті на напрямах підготовки в цьому році не було. Хоча цифра 503 заяви – це заяви. А власне пільговиків, ну, можна поділити по крайній мірі на три, оце буде та кількість пільговиків, яка подавала документи. То хочу сказати, що жоден напрям підготовки не був, скажімо, обділений так, що, значить, всі ці місця були заповнені пільговою категорією. І, як ми кажемо, прості діти наші, як я їх називаю, ще прості смертні, не мали би права подати документи або не потрапили на державну форму навчання. Такого у нас немає. У планах громадської мережі «Опора» моніторинг роботи приймальних комісій не лише державних, але й приватних вузів, а також організація діалогу представників приймальних комісій з майбутніми абітурієнтами.